З настанням весни у комунальників додається роботи, однією із яких є ремонт доріг. Адже через перепади температур, особливо коли вони опускаються нижче нуля, дорожнє покриття дуже псується. Тернопільські дороги комунальники почали ремонтувати одразу, як потепліло. Насамперед взялися за найнебезпечніші ділянки. Зокрема, полатали дорожнє покриття на вулицях 15 квітня біля онкодиспансеру, з Луки біля Універсаму. Сьогодні закінчують роботи на об'їзній, включно із Петриківським спуском, повідомляє начальник відділу технагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. Сьогодні три бригади також буде працювати, будемо працювати на вулиці Живо, тому що сьогодні понеділок, це можна використати тоді, коли базар не працює. Центральна частина міста невеликі є такі вибоїни, це і на Пирогова, Говля, Руська. Переходимо завершити, плануємо завершити вулицю 15 квітня. Це від Збараського КП до виїзду з міста, вулицю Тарнавського біля училища. Та також надіємося, що сьогодні ліквідуємо глибокі вибоїни по вулиці Коновальця. Усі ці ремонтні роботи планують завершити протягом 2-3 днів. І тоді, якщо температура повітря сягатиме до 12-13 градусів тепла, а земля нагріється до 5 градусів, дорожники зможуть приступити до поточного ремонту доріг. Окрім того, в управлінні житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради просять тернополян повідомляти про наявність глибоких вибоїн, які перешкоджають рух транспорту, за номером телефону 52-58-48. Це допоможе комунальникам швидше ліквідовувати проблемні ділянки доріг і сприяти комфортному пересуванню по місту місцевим мешканцям.